Інвестори будівництва ось цього багатостраждального будинку по Львівському шосе знову під стінами цивільжитлобуду, котре прийшли вибивати своє житло, за яке давно розрахувались і на яке чекають близько десятиріччя. Двоє дітей, сьомна квартира, з 9-го року, це вже 7-й рік, це можна з ума зійти просто. Всі кошти йдуть комунальні, за оренду квартири, виплачена квартира тут вже 7 років, скільки можна вже чекати? Це всі приділи, ну буває там рік відстрочують здачу, пів року, ну це вже 7 років затягується. В 9-му році будинок повинен був здатись. Ми по сьогоднішній день тут стоїмо. Протягом 2016-го загнані в глухий кут люди не один раз висловлювали свій протест. Востаннє під стінами цивільжитлобуду збиралися навесні. Тоді, розповідають, наче врешті-решт домовились. Будинок, котрий будують з 2006-го, пообіцяли здати на початку липня. Минуло 3 місяці, а віз, як кажуть, і досі там. Це при тому, що роботи практично не залишилось. Асфальт лишився покласти і вікна. Ми їздили на фірму, спитали, чи будуть вікна, будуть вікна. Оказується, вона якісь гроші наші туди передала, вони забрали за попередні борги, не дають вікон, вікон нема. Асфальт то саме, асфальт люди вже здали, перездали вже по 100 раз. Все, нема, нема. Пан Юрій додає, інвесторських коштів на підприємстві предостатньо. Окрім того, що квартири купували за тодішніми цінами, двокімнатна йому особисто обійшлася у 40 тисяч зелених, ще й доплачували за кожен квадратний метр. Керівництво цивільжитлобуду від нас зажадає постійно доплат. То по 500 гривень з метра, то по 1000 гривень з метра, то по 2000. Не знаю вже скільки, коли воно закінчиться. Ми оплатили все в срок. Ми вписалися, ми свою частину договору ми виконали на 100%. І вже навіть перевиконали, може, на 20%. А квартир до цього часу нема. Квартири будуть до 1 листопада. Принаймні у цьому переконує очільниця підприємства Тамара Онишко. Каже, роботи на фініші, тож хвилюватися людям просто немає сенсу. Декларацію підготували вже. І як архбудконтроль, треба, щоб цей ще благоустрій дороблений і здамо тоді будинок. Вона написала до 1 листопада, ці роботи будуть виконані. Черговим обіцянкам вельмишановної пані люди, щоправда, не вірять. Кажуть, раптом що? Перекриють дорогу, бо більше чекати не сила. Оксана Чушкіна, Юрій Сова. Новини. Телеканал ТІ8+.